Зараз я розповім історію одного з прихованих воїнів, що б'ють з тіні борців за свободу єдиних, борців духом незламних, для свого креду вірних, йдуть проти злої системи рабству непокірних. Звичайним злодюгу й та став прихованим воїном, який є для влади нескореним. Коли в Україні викрав ордена реліквію, віддав її для братства та вступив у їхню гвардію. Звичайним злодюгу й та тепер він у братстві бореться з тими, хто трима людей у рабстві. Щоб порати з орденом, не потрібен екіпаж, адже він прихований, це просто міраж. Був звичайним злодюгу й та тепер він у братстві бореться з тими, хто трима людей у рабстві. Щоб порати з орденом, не потрібен екіпаж, адже він прихований, це просто міраж. Це просто міраж. Адже він прихований, це просто міраж. Hey! Це просто міраж. Після кожної місії переслідує його джин, з'являється у віснах із самих темних глибин, не дає спокою. Цьому герой не знає, як впоратись із цією бідою. Та його подруга навела на шлях, як побороти його цей страх. Та відправила з ним разом аламут, адже всі відповіді лише тут. Звичайним злодюгу й та тепер він у братстві бореться з тими, хто трима людей у рабстві. Щоб порати з орденом, не потрібен екіпаж, адже він прихований, це просто міраж. Був звичайним злодюгу й та тепер він у братстві бореться з тими, хто трима людей у рабстві. Щоб порати з орденом, не потрібен екіпаж, адже він прихований, це просто міраж. Адже він прихований, це просто міраж. Адже він прихований, це просто міраж. Hey! Що ж, всім доброго ранку, ще ранок, тому доброго ранку. Все ж таки стрім розпочався. Я сьогодні проснувся дуже рано. Не знаю, чому так вийшло. Ліг пізно, а проснувся рано. От якось так в мене вийшло. Але в мене вийшло запустити стрім. Нагадую, що в мене ноутбук може вимкнутись в рандомний момент. Тому стрім може моментально обірватись, але я його перезапущу, поки ми не відстрімимо той час, який ми повинні відстрімити. Тобто 2 сеанса, а якщо ще точніше, 2 години. От. Нас гра вже по суті завантажилась, але ще не до кінця. Так, мене ж чути, да? Той час, який ми повинні відстрімити. Тобто, так, мене чути. Та мене чути чудово. Тільки чому гра не... наче запустилась, наче ні хрін пойми. Просто, щоб ви розуміли, що я бачу зараз перед собою. Ось. Ну, типу, блядь. А запускатися будемо, ні? Чи ми будемо весь стрім одну заставку цю висвітлювати? Пиздець.
Можна розпочати, будь ласка? О. Нарешті. Ну що ж. Сподіваюсь, ви запаслись смаколиками, кавою там, чаю. А ми розпочинаємо. Приємного вам перегляду. Реклама їхнього рушія. Реклама Intel. Реклама, що Assassin's Creed серії вже 15 років. Це ми все дуже добре пам'ятаємо і знаємо. Я думаю, ми не будемо вже зациклюватись на цих контрактах, а ми чисто будемо йти по сюжету, тому що ми і так вже надто довго її тримаємо, цю гру. І треба якось, ну це я тут челендж проходив, типу без смертей. Але так як в мене ноут, ні, в мене тоді ще електрики наді мною так прикольно поприкалювались, виробили світло, але гра порахувала таке різке вимкнення, як... Да. Що я програв, що мене вбили. Ну то таке, ми йдемо на наше проходження неодноразової смерті. Я думаю, ми на стрімі якось з вами пройдемо і з цим режимом, типу, одноразової смерті, але не знаю, коли це буде. Нам би, блядь, ще з відьмаком розібратися. Ввечері стріма не буде. Одразу кажу. Але буде зараз. Як ви вже зрозуміли. Так, а що ми... А, ми тут контракт виконували, да? Бля. Ну добре, виконуємо вже цей контракт. І тоді... Наряд Альтаїра. І тоді підемо. Як це ж, блядь, нікого не вбити тут? Просиш ж все ж таки. Ну є один. Блядь. Позабував керування тут. Блять, уже не вийде, нікого не вбить. Ай, похер нахер! Нас хотіли по-доброму, нас по-доброму не вийшло. Будемо йти по-поганому, значить. Так. Are you hurt? Yes. My legs. I cannot walk. Добре, підберемо тебе тоді. We are up against some very dangerous people. I had no idea. I am sure Ali will be most interested to hear what you have learned. The spices of that pot. Yalla, cut off. They tickled my nose. Бля. А, сука, тікай! Блять! Та йдіть ви, сука, нахуй! Я зараз вам, блять, як ідіть сюди, нахуй. Ви мене нахуй заїбали. Все, пизда вам. Тапки вам, пацани. І дівчат. Ні, пацани. Тут одні пацани. Я сказав, вам тапки, я попереджав. Ну давай. Хулі стоїш, блять. Ага. На нахуй. Ага. Я казав вам тапки, я казав, що ви припливли, блять, сука. А це доїбались? А це нехуй було дойобуватись. Та сука, закрий їбальник свій, не чихай, блять, тута. Ну, подумаєш, головне хлопчика врятувати. You can go. I will be okay now. Та далі мені вже похер.
Що там з тобою буде? О, 2 очка навика. І на тому дякую. Єбать, а ми прокачані, я вам скажу, піздець як... Нахуєно, да? Весело, весело, блядь. Ну, думаю, поки що... Хоча... Давайте це качнемо тоді. Так, добре. Ми по чому тут? А, ми не по чому ще не їх. Ну, значить, по цьому будемо йти квесту. Блять, це ми тільки на другу будемо. Та ну на. Єбать, нам ще тут з вами мучитись і мучитись. Це ще і за те, що ми ще з контрактами цими, блять. Ну, добре. Добре. А, хуя, да? І так. А, про нас тут трішки знають, треба наш... Better keep a low profile. Це, та блять. А, Show me everything. сука. Все, знайшли, да. لرؤية صغار الجنان في طريق العودة. Блять. Блять! Це що було? Та сука, виринай! Ah, I see our new Abbasiya bureau is well guarded by an alert and active Rafiq. Bassem, you startled me. I was just enjoying some poetry. Oh, whose? The court poet, Sayyida Arib. Her words chirp like the birds of paradise. Ah, yes. I have read her works. My friend Nihal and I used to sneak into the House of Wisdom when we were young. Hours we spent reading of gods and jinn. I always enjoyed this place. The House of Wisdom is not what it once was. Is not our friend Ahmad ibn Musa there? He went to his workshop, as I recall. Yes, I sent a message for him to come and help set up this bureau, but he never replied. My spies couldn't contact him. A week has passed, and he cannot be found. So, one of the famous Banu Musa is missing in the House of Wisdom. Yes. Venture there and learn his fate. It shall be done. Буде зроблено, каже. New contracts have been posted on the board. Та йдіть ви нахер він з вашими... О, я, до речі, тако підхилююсь. І отак зроблю. Як на мене, чудова ідея. Так, ну ходімо, дізнаємось, що там. У звичайним злодюгу, та тепер він у братстві бореться з тими, хто тримає людей у рабстві. Щоб поратись з орденом, не потрібен екіпаж, адже він прихований, це просто міраж. Бум. Уй! Ляп. Так. Бу. Так, зійди, будь ласка. Угу.
People, calm yourselves. The fire was small and has been contained. wrath is upon us. Most of our books are safe. The danger has passed. Old man, how did this fire start? Old man. Fazil Fahim is old as the House of Wisdom, which he commands. Forgive me, Ustadi. I spoke in haste. Can I help? No, the fire has been quenched by the Watermaster's bucket brigades. Who started these fires? Ruffians, I suppose. Enemies of the Khalifa, to be exact. What sort of books were they burning? It is too soon to tell. Perhaps the caretaker of books would know. I am searching for Ahmad ibn Musa. Ah, yes, he has a workshop here, but I have not spoken to him lately. Peace be upon you, Elder. I shall go. I should still go. need to find Ahmad ibn Musa, but I should also speak to the caretaker of books in the library. Так. Ага. Ага. Давайте сюди, напевно. Блять. Greetings, Yaham. If I may, Дядя where is каже. the scholar Ahmad ibn Musa? Ah, yes. The most adventurous of the Banu Musa. His workshop is right behind me. Thank you, Yaham. Так, мастерська каже, прямо за ним, да? Bassem, hey! 9 fingers over here! 9 пальців каже. Nihal, what do you have there, sneak thief? A book. I managed to save at least one from the fire. If they catch you stealing, They cut off a finger. No, wait. A whole hand. that is not funny. Then don't laugh. All right, you are in a mood, and I have things to do. Nothing that concerns you. Oh, secret hidden one stuff. What are you doing this time? Stabbing? Stealing? Stabbing and then stealing? That is your Поножовщина specialty, Nihal. каже, поножовщина Just потім because you каже. lost a finger does not mean you've lost your touch. Підйобує, ну. All these tools and books looks like Ahmad's room. But where is he? Ну, дізнаємось зараз. В чому проблема? Так. The letter says these books are for Ahmad. О, в мене є, до речі, непогана така ідея. А що ми зробимо? Ну, буде, якщо ми трішки життя собі ускладнимо. На мастер Асасін, наприклад. А? Я спеціально зберігся, тому що я знав, що так буде. Я проходив вже на максимальній складності, я б не сказав, що там капець як складно, тому думаю, ми з цим впораємось. Тому да. Тому що мені ігри на мечах, от ігри на мечах мені дуже легко даються. Мені головне зрозуміти механіку і все. Тому я думаю, будемо проходити на макс складності. Like my father used to own. But these are Ahmad's. Шутери я так не зможу грати, тому що в шутери я граю хріново. Дуже рідко ну і хріново. От тому. Так, а ну-ка. Ahmad always signs his work. This is definitely his doing. Каже, це точно не його рук справи, да?
Так. Так, тут щось у нас є. Ahmed seems to be working on something new. But what? Diagrams, machine tools, and other oddities. This is definitely Ahmed's workshop. But where can he be? Pardon me. May I help you? I am looking for Ahmed ibn Musa. Do you know where I can find him? I may be able to help you. Follow me. Так, давайте візьмемо йому все ж таки нормальний наряд. Його. Да. А, костюм. А що у нас за костюм? Це що нам дає? Ага. О, давайте, значить, костюм візьмемо це, щоб знижувало ріст відомості Басима. Думаю, да. Думаю, да. Думаю, так і зробимо. Типу, наряд чисто, скажімо так, для косметики цей, а костюм оцей. No. A friend and I used to Бля, sneak in as kids. We taught ourselves to read in your library. All young people should follow your worthy example. The caretakers who chased us out of the stacks every day did not think so. Merely doing the jobs. And what did you study in the House of Wisdom? I loved poetry and heroic tales. My friend preferred pagan gods and dark magic. Interesting. And did you follow your youthful passion and become a scholar? When the whole world awaits. No. You might say I am a man on a mission. Ah, well. What about your friend? No, she still searches for something. Though what that is, I do not know. A shame. It's not far now. Hurry, hurry. Not with all this heavy gear. I feel like a couple Guys, help! I'm under attack! Ах ти ж, сука, криса продажна! Так, не забуваємо, що у нас Басим тут здихота. Блять. Блять. Оба. Оба. Ага. Ви бачили, як я вмію? Блять, димовухи не... А, є! А чо я туплю тоді? Зараз ми... Значить... Блять. Блять. Зараз, значить, ми дивіться, як зробимо. Дуже... Робимо тако. А, йому на ножі наче похуй. Значить, тако. Да, трішки ми не заплановував. Блять, я пропустив такий шанс. Ах, сука. Ну добре, виходь тоді із кущів. Хоба. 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 Хуяк. Ну все, сука. Пизда тобі. Чакого я обманю. Don't hurt me. You led me into a trap. I should slay you where you stand. Spare kindly, Hamid. Then tell me, where is Ahmed ibn Musa? Please, sir. I don't know where he is. Truly, I do not. Then why lead me into an ambush? He made me do it. Who is he? Not Ahmed, surely. I don't know his name. For he always wears a mask. And what does this masked man want? He commands me to keep everyone away from the House of Wisdom's dig site.
Or else Or else what? he will hurt my head. Like with the others. Please, spare humble Hamid. Where is this dig site? It's in the wilderness. Outside of the city. Here, let me draw you a map. От так. Так. The map should lead me to the dig site. Ну, нам димові шашки бажано прокачати. Ой, не прокачати, а... Ну, прокачати, в принципі, також було би непогано. Я знаю, де це місто розкопок. По суті. Так, воно у нас... Я пам'ятаю це. Воно у нас тут. А, воно, якщо точніше, то у нас тут, по суті. Напевно. Якщо я не помиляюсь. Ха. Ми будемо бачити. Але нам потрібно ще сюди. Поповнити запас свій. Димових шашок. Ти... 83. Good to see you. Good to see you. Sir, Allow me to browse your stock. here is what's in stock. I always try to keep those in stock. Yes, all right. Going to enhance your gear? Або такого. Is that all for now? Да. I will see you later. So Ще long. побачимось. Так, і його туди, коротше. Так. Та я, блядь, просто, блядь, пробігти. Так коротше було. Ага, доженіть мене, суки. Ха-ха-ха. Так, де наш верблюд? Диви, блядь, доганяють. Вйобуємо. Хто там? Його знаю. Піски Бадараї. А ще, мені здається, все ж таки не туди біжу. Коротше, значить ми тако зробимо. Ми... А, ось, блядь. Сука. Тормоз перестройки. Я просто думав, що це тут, а це у нас тут. Виявилось як. Верблюд такий, блядь. Та що ж ти мене, сука, гониш туди-сюди, блядь?
Побігли. А ось і наше місце. Зараз будемо пробувати робити себе справжнього асасіна. Ага, так ми точно не підемо на пролом. Such a massive dig. Так, Енкіду. Such a Так. massive dig. What are they up to? Що ж вони задумали? Зараз дізнаємось. Impressive work, my friend. Are you digging up something for the Khalifa? Never you mind all that. The remains of past empires intrigues me. Do you mind if I take a look around? Look at the old rocks all you want, but don't touch our tools and chests. I would not dream of it. І в думках не було, каже. Ну да, розкажи. I need your eyes, my friend. І в мислях не було в нього. Піздабол. Mercenaries guarding the site. They must have found something important. Зараз ми з ними добазаримося і вони будуть за нас. Are you the leader of this battle-scarred band of war dogs? You must get paid well. Not as much as we want to get paid, I'll tell you that. Care to do a little work for me? Maybe. What's this job then? See those fancy Khalifa's men over there? I might need a hand. Let's work something out. Spoken like a true mercenary. Here is a token of my appreciation. Hey, it's honest work. We'll get paid. One way or the other. They don't have much to steal. But it's something. Так, все. А тепер ходімо обшукувати ці сундуки. Я чесно не пам'ятаю, який з них правильний, тому будемо довго мучитись. Ну, я думаю, не так вже сильно довго, так, тільки ножички візьмемо. Так. Блять. Так, от так. I only need my blade, my water skin, and my bedroll. Ух ти ж йо. А, їх там двоє. Ага. Зрозумів вас. Бум. Nothing important here. I should keep looking. Опана. What's happening? Wait, just a... How much longer can you hide, me? Блять. Так. До побачення. Standing guard beneath the sweltering sun. Is at the house of wisdom. This work is dangerous and unclean. Ancient believers.
А, в мене ще ж ульта є, точно. О, то зараз ми ось як зробимо. Хрясь, хрясь, хрясь. Все. І що у нас тут? В смысле інкогніто, мене хтось хіба побачив? А, там трупи ці, бля. Сука. Тут цей, блядь, трупи побачу. Ти він насторожився. Зараз спробуємо його тихо йобнуть, щоб він тут нам не хвилювався досить довго і не заважав нам робити свою справу, да? This chest has Ahmed's signature seal on it. Must be his. Interesting. A letter to Ahmed from Dr. Hassan. Ahmed must be at the hospital working with this doctor. But what is a famous inventor doing with a doctor? It must all link together somehow. Так, забираємо цю метку. Доктор. Тихо, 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 тихо. Ти нічого не бачиш. Вирішили справу як справжній майстер асасіну. Так, блядь, а я тут не... Я зрозумів. Ну, побігли тоді. Опять верблюда поганяємо. О, тут, до речі, ось для дервіша обікрасти можна. Але я не знаю, чи вийде. У мене кража не прокачана. Це хуйово. Блять, проїбались, йобуєм. До речі, де тут стражники? Да тут нікого нема. Ти кого кличеш, дебіл? О, котика погладили нечайно, але добре. Блядь, такі великі коти, як в Вальгалі, ну. В Вальгалі ж наче також можна котів погладити. Та все, не кричи, ти бачиш, ніхто не приходить. Іди ти в дупу. Та йди ти в дупу. Де там наш верблюд? Та сідай вже. Блять. Не туди. Блять, як залізти? А нахуя нам лізти, якщо ми можемо зайти просто, да? Залізти вже кудись хотів, Ігор. Нахуя лізти, якщо можна зайти просто?
The Bimaristan, where the best healers in Baghdad gather. Finding Dr. Hassan should lead me to Ahmed. Угу. Ага. Ага. Це було б так легко. I need to find a Так. way into Dr. Hassan's office. Без надлежащего разрешения не принимаю. За помощью обращаться... Ага. Йо. І де наша старша сиділка? О, ага. Добре, ходімо тоді. Ладно. Я думав, можна домовитись з нею. Але ні. Довелось красти. Угу. Блять. Так, ну дивимося, що у нас тут. The symbol of the order. This all but proves that Dr. Hassan is one of them. Обана. Пизда доктору. This letter proves it. Hassan is neck deep in the order. Угу. Ну все, ми дізналися, да? Їмо шукати самого доктора цього. Так, люди щось говорять, ось лавочка. Some scholars from the House of Wisdom got burned trying to save the books. We need that room for the patients. No, that's Dr. Hassan's private laboratory. It's locked. No one must go inside. So we just leave the burned victims outside. Will someone answer me? Please, use your indoor voice. You're upsetting the patients. Dr. Hassan keeps his laboratory locked up. I wonder why. Але він... Угу. Нам потрібен ключ, да? Угу. Ми ще з цієї сторони можемо вийти. А! Ні, не можемо. Зрозумів вас. Чисто гіпотетично ми докидуємо. What's going on? Такого. Давай, давай, іди сюди. Хоп. Тут явно щось сталося. Іди перевір, що, а? Сука, думаєш, я тебе там не дістану, чи що? Ляп. Блять. Ляп. Блять, ще один. Та сука. Ляп. А, сука. А в кого ключ із вас? Ага. А, може нам? Через вікно можна потрапити туди.
блядь. Ще один любопитний, блядь. Ну подумаєш, попадали вони всі, повмирали, ну блядь, ну буває ж. Обов'язково йти перевіряти, чи що. Бач, до чого це може призвести? Ай-яй-яй. О, бля. Шпоньк. Куди ти? Ага. Шпоньк. І туди бистро. Ху, як? Ахуєнно. Basim, what happened here? Where were you, Ahmed? I was around. I'm always around. Would you tell me what happened? Are you aware this man works for the Order? He called on me a few weeks ago after they found something in the desert. An ancient mechanism of some sort. They needed me to... And you asked no questions? I never ask questions when it comes to work. Do you? Tell me about this mechanism. It opens a path in the mind, a path to the ancient world. This mechanism somehow seems to open the doors of perception. Have you seen this for yourself? No, but I heard the stories of those who have. They are lost, Basim, because they think what they saw is reality. They think they belong to this ancient world. I knew nothing about the Order being involved. If I did, I would have come to you. I got caught up. You know me. You know me, Basim. You will leave this place and return to the Bureau. I will not tell a soul if you do not. How shameful it is that knowledge always ends up in the wrong hands. Isn't it, Basim? Так. Кінті Бімарістан. Добре, тільки ми перше обшукаємо тут все. A bloody mess. Head bandages. But this is a hospital after all. Так. I do not care for these diagrams. Та. Нравятся мне эти схемы, каже. Так. I should continue investigating the library. Так, це все дуже добре, але нам треба поповнити запас. О, ще навики. О, беремо. А, потім буде майстер. Це... О, давайте прокачаємо до цієї ветки, коротше, щоб бути... Типу... А що за слом? З тобою все добре, Усел? Тобі нормально було тільки що? Так, я пропоную поновити запаси. А що у нас там тоді далі по квесту? Що у нас далі по квесту? Ага. Ага, тобто ми це Ой. Це закрили. Значить, йдемо сюди. В принципі, логічно.
Так, добре. Зараз ми трішки запасемось і перезайдемо. У нас там скільки? 15 хвилин залишилось. Hello. Well met, sir. What have you got today? Here's what I've got. Ну, давай так. Ліки нам не треба. 2 димові шашки і... ножі. Це продамо. Nothing else? Да. I have to go. Be well, Sahib. Так, значить ми перезайдемо зараз з вами. Тому ви не перемикайтесь, я зараз ненадовго отлучусь, поки воно буде заходити. От, і ми з вами продовжимо ще один сеанс. Ну, якщо ноутбук стрім різко завершиться, я його заново почну. Так, зараз GeForce роздуплиться, що ми вже вийшли з сеансу. І... Так, все, запускає поки що. Ну як? Грузить. Я зараз ненадовго відлучусь, так що не перемикайтесь.
Так, я тут. О, бачите, як добре, я все встиг, у нас нова гра якраз саме запустилась. Так, а ну-ка. А, да, все. Як ми вчасно, все, а? Так, продовжить. Цікаво, яку відеокарту? А, GTX дало. Так, може спробуємо ще раз викрасти цю хуйнюшку. Давай, ну, спробуємо ще раз. Блять. Поспішив. Поспішив. Ай. Так. Хранитель книг. І так, де наш хранитель цей? I should check the second floor. Around the light? What's going on these days? I didn't keep it. Угу. Так ми не зрозуміємо, да, хто це? Ах, як ми зайшли без паліва, ну. Something must have happened. Блять. Мій пройоб. Куди кличеш? А ну-ка давай саменький. Підожди, я здихота. Бля. Quite the mouth on you. Ага. Хопа. Ага. Хуя. Не получилось нас стелсу. Трішки, блять. А де наш взагалі той хранитель? А де наш той хранитель? Я його поки що не наблюдаю. А, блядь, там ще йде клієнт.
Ах, сука. І як нам? Ну, в принципі, є. Зараз він, скоріш за все, ж підеш назад, да? Значить, це піде назад. Я йобну цього, що зирить на нас. Тепер цього. Тепер цього. Ідеальне вбивство. Так. О, тут щось є у нас. The caretaker of books А от і хранитель, блядь. is dead. But he wrote Mansach in his own blood. I wonder. Дуже цікаво. Thing in his hand. Fabric. Torn from a woman's gown. But whose? Strange fires and a dead caretaker. Horrifying. I should hurry. Ляп. Ляп. А де у нас тут щось? А, то сундук, звичайно, я думав, то але добре. Заберемо сундук, тільки спершу ми зробимо отак. Щоб нам ніхто не заважав. Так, і тепер вйобуємо звідси. Опа. Ми ж переживемо? Переживемо, бля. І не таке, сука, блять, йобаний інтернет, переживали. А що з камерою? О, тепер все нормально. Better keep my eyes open. Потрібно, потрібно. Блять. Та тихіше, тобі все одно ніхто. Блять, він зараз сюди залізе, чи що? Не видно. Заліз. Так от ти вже там гандоном називаєш, я ж... На нахуй. За гандона. Це тобі за гандона. А, бля. Угу. А тут це ще клієнт. Ну, в принципі, можна. Він ж дурачок, він ж сюди піде. Чи не піде? Ти взагалі чув? Тут хтось свистить. Із кущів. Сука, думаєш, я тебе так не заберу, чи що, блядь? Наївний. Той хай собі буде, поки що. Ну іди, перевіряй, перевіряй. А, він туди пішов перевіряти за того. Блять! Фух, сука.
Тут 4. У мене ульти на 3 тільки вистачить. Значить, що ми робимо? Правильно, одного убираємо. Решта чпоньк, чпоньк, чпоньк. Ножика віддав, сука. А, тут ще один. А цей нічого не помітив, блядь. Цьому якби взагалі пахую, що тільки що відбулося, я так зрозумів. Hey! Going to rip your guts out! От так. Don't kill me. Please. Give me more time. I almost cracked it. Don't worry. I'm not here to kill you. What are you trying to crack? The book. I said I couldn't. This is not a language I know, but she gave me no choice. Who? A woman named Zahra. One of the scholars here. What is this book? What is it called? The only thing I know is that it is written in a script unlike any other. 1600s. The way Zahra talks, it's more of an artifact or relic than a book. I lied about my progress so they wouldn't kill me. I can't read a single word. I don't even know if it's a language. Where can I find Zahra? I don't know. She could be anywhere in the city. I just want to go home. All right, get to safety before the guards return. Так. Must be something here to help me. Дивимось, що тут. Ну, книжка ця. This book makes me uncomfortable. I will leave it here. Не по собі йому від книжки. This order letter mentions Arib. An innocent reference. Or something more sinister. Безобідний, конечно, блядь. This letter gives the location of the scholar Zahra's estate. Time to visit Zahra's estate and see if she is involved with the order. Давай вияснимо. Давай вияснимо. Да сам ти гандон, да сука. Що ж ви мене всі так гандоном називаєте, ну? Прыжок! А ви зможете так? Давайте, я вас вірю. Та йдіть в сраку, так не цікаво, чуєш. Скільки трупів, блядь.
сука. Так, ходімо, значить. Сюди. Так. Зараз запаркуримо, дивіться. Опля, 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 опля. Та ти що, паркурщики нахуй від Бога. Так. Стопе. Ой. Zahra's estate, but nobody's home. Now is my chance to search her place. До речі. Реально ідеальна можливість. Wooden weapons and training dummies. Looks like our scholar wields both pen and sword. Ха. Прикольно, да? А, ми же тут сундук навіть залутали колись. Ніхуя собі. Я взагалі не пам'ятаю, що ми тут робили. Але ми, оказується, навіть сундук залутали. Так, тут щось є, нема. Наче нічого. Тут-та. О, тут-та щось є. Ага, блядь. Так і я й попав через двері. Через вікно, нахуй. От так. Через двері така гра, думаю, захотів. Через вікно, нахуй. She definitely is popular in certain circles. Так. Ми це заберемо. Звичайно. Так. Що у нас тут? Zahra is definitely tied to the order, along with somebody named El Rabisu. Угу. Learned all I can. Better get to high ground and get ready. Zahra might return any minute. Угу. Ну, ходімо тоді. А, блядь, точно. А тут, оказується, можна було, що і так було. Прикиньте. Тут, оказується, темний вхід був. Servants, prepare a glass of date juice on ice and serve it with a plate of honeyed bread and pomegranates. Then prepare the bath salts. I am utterly beat. Paradise is where you find it.
That old fool. Зараз я тобі, блядь, сучка, устрою рай. Ancient days can helpless patience. Ах, єбать. Їх тут. Да? Дивіться, як ми тоді зробимо. Хоп. Хоп. І хоп. Ну ідеально ж, ні? Ну, тут, правда, ще клієнти є. Але на них похуй, с'йобуєм звідси! Ви нічого не бачили! Сібе! Дякую. Ви нічого нікого не бачили, все, йдіть нахуй. Все. Я в кущику. Ви мене не знайдете. Шукайте, шукайте. А я попиздив. Удачі в пошуках. Лошари. Блять! Побачили, соки. Та йди ти в сраку! Давай, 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 давай. О, тепер точно втратили мій слід, сука. А, в принципі, нахуй нам сюди. Там ще 100 метрів бігать. О, по дорозі можемо очередний раз попробувати грабануть мужика. Бля, на цей раз це баба. Сука. Єбать, в таймінг попали, ну. Ви бачили? Ви це бачили? Ви бачили? Ага, а ви що думали? А, бачите? Все. Хто молодець? Я молодець, все. Як в таймінг попали, а? Basim! I knew it was you. You're not the only one with eyes that see afar. So, Tabid, you have filled the streets with eyes and spies. Such is the life of a Rafiq. Without my knowledge, where would we be? Knowledge is a tool, a weapon. It can be used for good or ill. And the Order is using it for ill indeed. What have you learned? Rot runs deep Нічого in the доброго. House of Wisdom. They are using some ancient book, hoping to build a wicked device. I have heard rumors of this blasphemous contraption. They call it their great work. The Order is experimenting on people, lethally. I have stopped them for now, but someone called El Rabisu is running things at the House of Wisdom. Any idea about who this Rabisu character could be? I have my suspicions about the great scholar, Fazil Fahim. That fragile old man? The clues I have gathered tell me so. The House of Wisdom will be hosting a great symposium soon. An informal gathering of scholars. A lecture, refreshments, chatter. Even the great Arib will attend. Go, spy out this puzzle with care. But do not throw your blade at the symposium. We don't want to show our hand just yet. But if Fazil is guilty and alone, then like a viper, strike. But you must be sure. Before I act,
I will be sure. От і зараз буде вбивство другого. Так. Ну, ходімо. Ходімо. Пизда йому. Все, мужик, ти приплив. Тапки тобі, я йду за тобою. О. That person looks suspicious. I should investigate. Мені тільки ця хуйньошка потрібна. До речі, скільки в мене тих осколків? Вже. О, 7 штук. Мені треба 2 для кинжала. Треба якось не забути і сходити за ним. Бо там кинжал сама хіряна шняга. Їбать вас тут. The symposium should be here. Baghdad's brightest, sharing their wisdom. Ну, нехай діляться мудростю. Pardon me. I am looking for the great scholar's lecture. Basil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. In the meantime, please enjoy our ample stock of exquisite delicacies and tasty refreshments. Thank you. Сука. Так. Where is Arib al-Ma'muni? Where is Arib? I hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. The beloved is in the garden, ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such languid verse. She must be relieved to be free of her wealthy patrons for a change. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life. I doubt it. Так, поетеса Аріб віддихає, ну, ага. По суті, вона ж там, да? Якщо мені пам'ять не зраджує. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Ні, схоже, не тут. Пф. Пам'ять мені зрадила, все. Не тут наша Аріб. А де тоді, блядь? Вона ошивається. Напевно, значить, там. Добре, неважливо поки що. О. Наша подруга, що з нас хоче? Indeed. And what brings you back? I want to show you something. Ну, показуй. Та показуй. These House of Wisdom boards collect the wildest trinkets and gadgets. I have been here before, Nihal. This is Ahmed ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? А от і наш Аріб, до речі, там я Ahmed and his бачу. brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders.
gives me a tingle down my spine. Like I'm near a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people out among the stars. Nonsense. Нонсенс, каже. Які інші світи? Ти що, їбанулись? Does this remind you of your nightmares? No. More like something from the Bimaristan. Or a training chart of the hidden ones. Ah, yes. The swift ways to kill silently. Death in seconds. Підйобує, ну. Подруга, ти цього, заканчуй уже з цим. This. I have seen this one before. Is this what you wanted to show me? Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. There is something you are not telling me. You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do. The truth, Basim, is that everything is here in front of you. But you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night. I took an oath, Nihal, to leave my old life behind and walk this path of shadows. And maybe someday you will find a light. But until then, I will walk behind you every step of the way to remind you not to forget who you are. Is that a threat? I do not know. Не знаю вона. Ля на нею грожать мені вздумала. Так, добре. There is that poet David loves, whose work keeps turning up in unexpected places. Spirit of the sands, pilot of death. Yes? Symmetry of sky and sea, but only in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And who might you be? A lover of poetry, nothing more. And of order. Or should I say, chaos. I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two is legendary. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. До побачення. В первом... Шо, блядь? Я понял. Точніше, я ні хрена не поняв, але... Ходімо. Так, що ще у нас? А, тут ще є. What is he still? Hunain, you should not be back so soon. I know. I'm still nervous, but I couldn't stay away from my books. I guess we must always do our duty. Wadan. Бадан. Каже. That astronomer might be one of them. Блять, я хотів цю хуйню, ну добре. Good to see more young people enjoying the House of Wisdom. Do you think the great scholar will give a good lecture? Do not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics?
I have written extensively about sundials, astrolabs, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wadan. Так, тепер цю хуйню. Sounds like the lecture is about to begin. I should return to the Kahraman. Ну, ходімо тоді. Pardon me. Is Fazil Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. Welcome, one and all, to the House of Wisdom, center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa, first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today, I will shock you with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. Today I speak of mysteries, of creatures from the antediluvian age. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power, now lost to us? Zahra and Hassan are both dead, slain by an assassin's blade. They're dead. Sayyidi, I urge you to hide until it's safe. Apologies, people, but our lecture has concluded. Please, feel free to explore the House of Wisdom's many fine chambers. От сука. Думаєш, я тебе не достану, помиляйся. Я ж тебе, блядь, все одно найду і дістану. You call yourself the great scholar, Fazil. You who burn books and hope the smoke will hide your crimes. How many did you sacrifice in your search for knowledge? How many did you use, damage, and discard in the name of discovery? Now you hide within the House of Wisdom, the house you led astray. But I will find you, and I will exact justice for every soul you savaged for your great work. Добре, будемо шукати. Як його захерачить. Fazil leads the order in Abbasiya. I need to hunt him down. Власне, цим ми і займемося. Так. Підслухати розмову. Ага. He looked like somebody about to get his skull drilled. How revolting. Forget I mentioned it. How exciting. What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. I need your help, my friend. Угу. Ключ там. Добре. Значить, ходімо за ключом. А підземний хід, я так розумію, я вже бачу, але він був заблокований. Значить, мені, по суті, тільки забрати ключ. І все. Обідно.
This key could be useful. Блять. Ага, хуя. Йобою. I better not use my weapons here. Так, а я ж кажу, а підземний хід, я наче знаю, де він. Зараз спробуємо. Якщо я правильно думаю. Бо ми наче щось на таке натикалися, але було заблоковано. Можливо, зараз. Да, ось він. Та, блять! Та сука, Басім, блять! Та Торбос ти Та ти, сука, і знущаєшся, блять! Чо ти не можеш про... О, сука, додумався, блять! What? Wait, what? Бля. Якось упустив цей момент. Так. З тобою ми поговоримо так. Блять, а може і ні. А, хуй з тобою. Значить, поговоримо так, як ти любиш, по-грубому. Так. There is a deep wrongness here. A reek of rotten iron. What have they done to these people? Poor guy will not need this anymore. This should help me blend in. Угу. Маскування. Ну, я думаю, ми за 15 хвилин встигнемо все зробити. There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my grain? It's an outrage. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be some faction in the Round City, or one of those jealous broods in Sharqiyya. These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. In here, Lackwit. Ну-ну. Недоуму каже.
You are new, aren't you? I don't recognize you. They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid? This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind filled with fools, I wonder, and make so few of me? We called this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? Then what? Боже, який він стрьомний. Justice. This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end, all we see is darkness. I need to get out of here. Get back to the inn. Вибираємося, значить. А, ми ж переодягнутися, по суті, вже можемо назад. Боже, скільки в мене цих нарядів, блядь. О! О! Те, що потрібно. О, синхронізуй. А, бля, тут буде тяжко забратись. Це я зрозумів. Не синхронізуємось, значить. Поки що. Ми тут. Значить, біжимо, поговоримо там. І, блядь, закінчуємо. І закінчимо. Опа.
Basim ibn Ishaq. How did you find this place? Easy. I just follow the trails of blood. You'd not be here. Do you talk to him? Sometimes. Yes. But he does not answer. I do. We have drifted apart since that day. But what we have seen back at the palace, this light, these sounds, you cannot have possibly forgotten. Unlike you, Nihal, I keep the past in the past. You call yesterday the past? And this jinni of yours, this repulsive shadow that crushes your chest, has it crawled back into the past too? No. It is still here. No. Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world, or has always been part of it. This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your path. Tell me, will you leave me there? In the dark corners of your memory? I will not. Now, if you could invent a mechanical rug sweeper. It is done. And how did it all play out? I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires. You have done well, my friend. Better get back to my work. You know how easily I get bored. Thank you for what you did, Basim. It is the truth. You have done well. One last thing. Arib, was she involved? Not that I know. But we must remain vigilant. Так. Це все дуже добре. Ми вже вбили третього. Ой, кажу третього, другого. Якраз вписалися в таймінг, як то кажуть. Ранок достигнут. Талісман. Оце. Фу. І так. Можна на цьому вже завершувати. Я ж кажу, ми прекрасно вписали це в таймінг, скільки нас там ще залишилось часу. 5 хвилин. Якраз кажу ж. Що ж, сьогодні вже стріма, нагадую, не буде, тому що в мене не виходить. От. Дякую всім, хто був. Тих, в кого не вийшло, то для цього буде запис з цього стріма, то зможете подивитись. От. Якщо ви далі будете щось дивитись, приємного вам перегляду. Якщо щось грати, приємної вам гри. В общем, всього вам приємного. А з вами був Ігор Геймс і Assassin's Creed Mirage. В слідуючий раз ми будемо полювати на третього члена ордена, їх всього 5. Далі будемо полювати на третього. Що ж, всіх люблю, всіх обійняв. До скорої зустрічі. Па-па.